Вітаю, це новина Рвіклі. З вами Ігор Яворський. Події, що привернули увагу цього тижня. Окупанти бомбардують харків'ян ракетами, шахедами і фейками. Українські атаки могли вивести з ладу 15% потужностей російських нафтопереробних заводів. Президент України підписав закони про зниження призовного віку та скасування для військовозобов'язаних статусу «обмежено придатний». Латвія планує відправити в Україну дрони на 1 мільйон євро. В Данії та Сполучених Штатах Америки проходить завершальний етап навчання українських пілотів F-16. Далі про це і не тільки, докладніше. Окупанти вдалися до хвильової тактики терору проти мешканців та інфраструктури Харкова. Замість одночасних масованих ударів ворог обстрілює місто хвилями дронів камікадзе і ракет. Смертоносне залізяще летіло на Харків протягом останніх 2 діб. Так у ніч проти четверга рашисти атакували безпілотниками житлові будинки, а потім, дочекавшись, коли на місце прибудуть рятувальники, завдали повторного удару, вбивши 3 працівників ДСНС і цивільну жінку. Серед поранених, зокрема, поліцейський, рятувальник, газовик та медсестра швидкої допомоги. Це просто терор, прокоментував удари шахедами керівник військової адміністрації Харківщини Олег Синігубов. За його словами, місто атакувало щонайменше 15 безпілотників. У нас масований удар знову таки по Харкову. Від 15 до 20 шахедів, 15 це відомо точно, і місце влучання в тому числі. І вони були запущені фактично в 2-3 хвилі. І під ударом дійсно опинилися наші працівники підрозділів ДСНС, тобто рятувальники, які там прибули на місце для ліквідації наслідків, і так само працівники поліції. Рашисти також завдали ударів по об'єктах енергетичної і транспортної інформації. Інфраструктури. Була так вражена і відповідна енергосистема, і відповідно транспортна енергосистема. Коментуючи загибель 3 рятувальників, речник Державної служби з надзвичайних ситуацій в Харківській області Євген Василенко розповів, що вони загинули в момент, коли витягали людей з-під завалів. Зазвичай рятувальник, якщо є загроза повторного удару, всі переходять в укриття. Якщо ситуація стає більш-менш безпечною, продовжують роботи. Але в цей час людина була під завалами, потребувала допомоги, і треба було діяти негайно, тому рятувальники робили свою роботу на місці, але, на жаль, сталася трагедія, загинули наші побратими. За словами Євгена Василенка, незважаючи на трагедію, бійці ДСНС змогли завершити пошукову операцію і врятували чоловіка. Наступної ночі проти п'ятниці окупанти знову атакували Харків, влучили в землю, пошкоджені 4 автомобілі та вікна 5-ї будівлі, минулось без жертв. В день 5 квітня рашисти продовжили бомбардувати місто ракетами і керованими авіабомбами. Є влучання в інфраструктурні об'єкти. За інформацією прокуратури Харківщини, уламки одного з шахедів, якими московити атакували Харків у четвер, підписані за Крокус Сіті Холл. Болотні утирки, навіть попри те, що і діл істерично б'є себе в груди і кричить це ми», виміщують свою злобу і дурість на українцях. Позмагатися з ними в ідіотизмі здатні хіба що прогнилі наскрізь чинуші в ООН. Так у вівторок речник генерального секретаря ООН Стефан Дюжарік під час брифінгу закликав Україну припинити удари по цивільній інфраструктурі Росії. Разом із тим, під час спілкування з журналістами це тіло чомусь не закликало Росію припинити удари по цивільних в Україні, хоча зробити це треба було ще у січні 2022-го. 2 днями пізніше, зрозумівши, що бовкнув відверту дурню, Дюжарік заявив, що якби його запитали ще раз, то він би так не сказав. Такий собі сосуд із божою росою. Бережіть очі. Московити продовжують закидувати харків'ян фейками. Цього разу вигадали повідомлення, нібито від ДСНС, щодо евакуації населення з міста, повідомляють у Міністерстві внутрішніх справ України. МВС разом із Центром протидії дезінформації доводить до відома, що подібного штибу публікації є ворожим інформаційним вкидом, спрямованим на дестабілізацію ситуації в Україні. В такий спосіб російські окупанти, не маючи змоги досягти бажаного на полі бою, намагаються посіяти паніку та хаос в українському суспільстві, йдеться у повідомленні МВС. У відомстві також зазначили, що зараз Сили безпеки та оборони України надійно тримають позиції вздовж усієї лінії фронту та дають гідну відсіч рашистам, в тому числі і на Харківщині. В п'ятницю 5 квітня в Харкові відбулось засідання координаційного штабу з оперативного реагування на стан справ в енергосистемі. Ситуація важка, є дефіцит для 300 тисяч жителів Харкова,
і для понад півмільйона мешканців області, повідомив голова облвійськової адміністрації Олег Синігубов. Наразі дійсно ті графіки, які у нас були впроваджені із понеділка, із початку тижня, вони не відповідають тим реаліям, які у нас є наразі. Наразі ми вимушені дійсно відключати людей в середньому на 6 годин в день, і лише 2 години люди мають відповідну електроенергію. Зараз ми відкоригували роботу таким чином, щоб вночі у всіх фактично мешканців міста Харкова була там електроенергія. Разом із тим стикаємося з такою проблематикою, що мережі наші внутрішні по області не витримують, тобто напруги, і у нас лише за цю добу було 2 аварійні, тобто відключення, де ми мали відповідно додатково коригувати відключення людей. Поки ситуація з подачею світла складна, координаційний штаб рекомендує мешканцям Харківщини за можливості обмежити користування ліфтами в багатоповерхівках, розглянути можливість використання автономних джерел електроенергії та ощадливо експлуатувати побутові прилади, щоб не перевантажувати енергосистему. Ви слухаєте Новинар Віклі. Вночі 5 квітня українськими дронами був атакований російський аеродром у Морозовську на території Ростовської області Росії. Аеродром відомий тим, що на ньому базуються зо 2 десятки літаків Су-24 і Су-34. На них московитим бомблять керованими авіабомбами різні ділянки фронту, зокрема і Харківську область. За інформацією джерел Суспільного, це була спецоперація СБУ. Попередньо знищені щонайменше 6 літаків, інформація уточнюється. Вночі 2 квітня Служба безпеки та Головне управління розвідки Міноборони України провели спільну операцію, в ході якої були атаковані об'єкти, розташовані в Татарстані на відстані понад 1000 кілометрів від українсько-російського кордону. Там у Нижньокамську розташований один з 5 найбільших нафтопереробних заводів Росії. Крім цього, в Єлабузі був вражений завод, де збирають іранські шахеди. Про виробництво там щонайменше 300 дронів на місяць раніше писала Washington Post. Удари БПЛА в Татарстані прокоментував експерт Defense Express Іван Кричевський. Ми перші в історії тут зробили настільки далекобійний дрон камікадзе, що, знаєте, навіть шахет, порівняно з тим, за рівнем складності, технологічності, він поряд не стояв. Друге, ми перші в історії з усіх противників Росії, хто зміг долетіти аж туди. Але якщо говорити саме про шахет, шахеди робили тільки в Алабузі. Під час ударів безпілотниками по об'єктах в Єлабузі та Нижньокамську зброя наземного виробництва не використовувалась. Про це розповів представник ГУРМО Андрій Юсов. Він також підтвердив, що на одному з підприємств вироблялись шахеди. Мова йде, зокрема, про підприємство зі складання шахідів і або так званих гіраній. Ми розуміємо, що мова йде саме про ось таку модифікацію. І, власне, цілі були уражені. Цікавим моментом є те, що частина руйнувань інших сусідніх об'єктів була наслідком дії російської так званої протиповітряної оборони, протиракетної. Це не вперше. Намагаючись збивати якісь інші цілі, вони самі собі, як правило, найбільше і шкодять. Українські атаки могли вивести з ладу 15% потужностей російських нафтопереробних заводів. Про це повідомляє Reuters із посиланням на посадовця НАТО на умовах анонімності. За даними агенції, Україна протягом останніх місяців активізувала атаки по території РФ. В результаті з ладу виведена значна частина нафтопереробної галузі Росії, що вже позначилося на цінах на бензин та інші види пального. Також мішенями на Московії стали підприємства оборонно-промислового комплексу, інформує Reuters. Далі про наступне. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про зниження призовного віку з 27 до 25 років. Про це повідомляється на сайті Верховної Ради. Журналісти Радіо Свобода розпитали людей на вулицях Києва, як вони ставляться до цього. Мені майже 25, так що я чекаю, коли покличуть. Ніякої різниці суттєвої немає між людиною, як на мене, там 23 роки і 25, чи там 27, щоб це відділяти законодавчо так. У мене неоднозначне ставлення, тому що у мене син, він молодого віку, студент. Дуже жалко молодь, що це інтелект, і вони будуть призвані захищати батьківщину. Але у нас такі обставини, що ми по-іншому не можемо. Швидше за все, це просто одне з тих непопулярних рішень, які мають бути прийняті. Це, напевно, принесе свої результати.
Але це має правильно бути прокомуніковано суспільстві, аби не було знову нових повідомлень про зраду. І якби наш ворог не використовував це на свою користь. То хлопцям теж треба мобілізацію, заміну. Оце і все, що я можу сказати. 25-27, мені здається, це різниця, про яку не варто настільки насправді говорити. Тому що ті, хто готові, насправді будуть і виконувати, їх ми це бачимо вже і 18, і їм не треба чекати 25. Володимир Зеленський також підписав ухвалений Верховною Радою закон, згідно з яким в Україні скасовується статус обмежено придатний для військовозобов'язаних. Тепер люди з таким визначенням мають повторно пройти військово-лікарську комісію, яка визнає їх придатними або непридатними до військової служби. Водночас Кабміну ще треба буде забезпечити приведення деяких актів у відповідність із цим законом. Чоловіки, визнані обмежено придатними, повинні пройти повторне медичне обстеження протягом 9 місяців. Скажімо так, тепер доля кожного чоловіка в Україні залежатиме від рішення ВЛК, що тягне за собою великі корупційні ризики. А вислів «у нас каліки ходять, а сліпі прозрівають» вже зараз не є жартом, каже журналіст і письменник Станіслав Асєєв, який нині служить у лавах Збройних сил України. Я бачив людину, яка була з вадами зору, і її записали у снайпер. Це, знаєте, це майже ну просто анекдот. По-друге, я зіткнувся з людьми вже, коли лежав у лікарні, в них брали елементарний, в них брали аналіз крові і виявляли гепатити. Тобто це не, ну, це мало виявити ВЛК вже на тому рівні, на якому проходили ці люди, а не коли вони вже потрапили до учебки, їм стало погано, вони потрапили до госпіталя, і тільки тоді при першому ж аналізі крові виявилось, що вони хворі на гепатити. Це все ж таки певні корупційні ризики, знову ж таки складає з точки зору проходження ВЛК, тому що невідомо, як наскільки об'єктивно ВЛК буде оцінювати людей, які обмежено придатні, і в який бік вони це будуть робити, чи будуть вони робити це з якоюсь користю, або ну все ж таки за станом здоров'я. Тому більшість побратимів, з якими ми обговорювали, це ставляться до цього скептично та з певною недовірою. Разом із тим, захисник України висловив сподівання, що зміни в мобілізації змусять військово-лікарські комісії більш об'єктивно ухвалювати рішення, адже проблема мобілізованих із поганим здоров'ям у війську з'явилася далеко не вчора. Це подкаст «Новинар Віклі». До інших тем. США вживають заходів для подвоєння внутрішнього виробництва артилерійських снарядів для підтримки України. Про це інформує Інститут вивчення війни. Крім того, європейські країни продовжують зусилля щодо забезпечення України критично важливими артилерійськими боєприпасами, в тому числі за ініціативою Чехії. НАТО працює над 5-річним пакетом військової допомоги для України вартістю 100 мільярдів доларів. З такою ініціативою виступив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. За його словами, пише Financial Times, цей пакет розглядається як страховка від вітру політичних змін напередодні президентських виборів у Сполучених Штатах. Столтенберг іде у відставку восени поточного року, тож прагне досягти угоди щодо підтримки України до саміту лідерів НАТО у Вашингтоні, який має відбутися в липні. Дрони на мільйон євро планує незабаром відправити до України Латвія. Поставка відбудеться в межах коаліції, повідомила прем'єр-міністерка країни Евіка Сіліня. Крім цього, за її словами, Латвія вже цього місяця надасть пакет військової допомоги і 10 мільйонів євро на чеську ініціативу із закупівлі боєприпасів для України. І на сам кінець про наступне. В Данії та Сполучених Штатах Америки пілотування винищувачів F-16 опановують дві групи українських льотчиків. Це один із завершальних етапів їхнього навчання. Зараз вони відточують майстерність і набирають льотні години, розповів речник повітряних сил України Ілля Євлаш. За його словами, дату, коли F-16 з'являться в небі України, не розголошують. Це буде несподіванка для рашистів. Зараз це один із таких, можливо, завершальних етапів. Звісно, що коли саме відбудеться передача, так і коли саме ми побачимо F-16 в небі, ну напевно не варто розголошувати, аби противник, ну це була для нього певна несподіванка. Звісно, що як тільки про це вже можна буде говорити, ми повідомимо всім українцям, оскільки всі дуже чекають цієї новини, як і в повітряних силах, так і звичайно, і звичайні мирні українці чекають, коли вже нарешті наші літаки зможуть збивати і російські ракети, які тероризують наші мирні міста, ну і звісно, що і протистояти російській авіації, яка активно використовує керовані авіабомби і інші засоби повітряного ураження.
Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Василь Миколаюк, Карим Хафарі, Володимир Придачин, Ігор Букаренко, Сергій Карамушка, Юрій Стефанищин. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!